Кілька годин у черзі центру надання адміністративних послуг чекає Ігор Бондарєв. Як військовозобов'язаний, прийшов, аби оновити свої дані. Каже, сподівався, що через ЦНАП зробити це простіше. З 9-ї години прийшов, не працювало програмне забезпечення. От допоки не пройшов ще. Весь цей час сижу тут. От чоловік, який був перший, він тільки сидить, намагається закінчити процедуру тільки. Коли пройду, чи пройду, чи не буде воно взагалі якийсь збоїв ще. З 18 травня оновити дані до Вознесенівського ЦНАПу прийшло 300 людей. Але через збій в системі зробити це змогли 178, каже директорка департаменту адміністративних послуг Наталя Мила. Ми готові приймати. На жаль, технічна спроможність системи, в якій ми працюємо, просто не витримує перенавантаження у зв'язку з тим, що багато учасників цього процесу. Ми по одному заявнику чекали витяг десь понад годину. Вчора у нас було також підвисання системи. Також через збій в системі наразі недоступний електронний запис. Оновити дані можливо лише в порядку живої черги, розповіла Наталя Мила. Від працездатності системи буде залежати час прийому. Якщо система не підвисає і все добре, то десь 15-17 хвилин займає прийом одного заявника. За словами Наталі Милої, аби оновити свої дані, потрібно підготувати пакет документів. Це документ, що посвідчує особу, реєстраційний номер картки платника податків та обов'язково перевіряє наявність мобільного телефону з собою. Таким чином вже розпочинається саме прийом. Після оновлення даних військовозобов'язаний отримає в ЦНАПі витяг, де містяться персональні дані та відомості про відстрочку, списання зі служби тощо. ЦНАП не вручає повістки, ЦНАП не направляє на військово-лікарські комісії. ЦНАП приймає заявника, оновлює по ньому дані, видає витяг. І на цьому роль ЦНАПу в оновленні інформації закінчується. Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя. У нас десь, кажу, за 11-ї ми просили, щоб люди у нас попросили.